Всім привіт! Це мій перший влог, і сьогодні я вже в Києві. Я вже буду зараз зніматися на прямому ефірі радіо KIF-FM. Зараз я вам покажу студію. Ось тут такі мальчики. Я вже на KIF-FM, і мене будуть представляти як наймолодшого дітей в Україні. Мені 10 років. І мені дуже подобається дітей. Ну що ж, давайте побачимося на ефірі. Зараз я вам розповім, що стало дітей. Вони вимають, що мені було оголошено на дуже цікаві дітей. Мені дуже зацікавила ця інформація. Як музиканта, я погодилася на стані. Ми навчили дітей, діджей Браун та діджей Будман. Мені дуже сподобалося.